Якось дивно сталося, що прокурори, більше 700 прокурорів дістали учасника бойових дій. Судді, митники, невідомо з якого переляку чи яких причин дістають статус. В той же час, як хлопці, добробати, з якими ми неодноразово на різних ділянках фронту пересікались, разом захищали, боронили наші кордони, Україну, не мають статуса учасника бойових дій. Хоча зараз останнім часом, рік чи півтора, на мою думку, змінюється поняття. Чомусь всі забули учасник бойових дій, учасник АТО. Ну, я не знаю, що таке АТО, йде війна.